Київська «Динамо» дізналася свого суперника в 1/16 Ліги Європи УЄФА. Вже в лютому українці зіграють із грецьким «Олімпіакосом». Перший матч відбудеться в Афінах. Нагадаю, жереб зводить кияни з греками вже другий рік поспіль. Торік на цій самій стадії підопічні Гаскевича здолали АЕК. За словами наставника «Динамо», гра буде важкою, адже кияни лише набиратимуться сил після зимової перерви. Однак і греки далекі від оптимальної форми. Самое главное – отдохнуть хорошо и подготовиться. Собрать информацию на сегодняшний момент. Как я знаю, да, Олимпиакос не в своем лучшем состоянии, но все-таки команда с именем, команда с историей хорошей. Вот. И все равно легко, особенно в Греции, всем командам тяжело. Олимпиакос очень силовая команда, и нужно будет мяч опустить вниз, потому что с ними будет сложно бороться.